Нарешті, після всіх свят, розпочинаємо нову тему, новий модуль. Добре, якось буде викручуватися. ARX криптосистема. Це доволі молодий напрям. Хоча алгоритми такого типу з'являлися ще там 80-ті роки. Але, власне, як окремий клас, це було сформульовано лише у 2011-му. І наразі там бурхливо розвивається певна теорія, що як будувати. Воно також все побудовано з соломи і паличок. І ми будемо розглядати, де там є щось змістовне і ґрунтовне, а де дійсно соломи і палички. Отже, що таке ARX? Марина знає, так? Це абревіатура від Ad Rotation and XOR. Тобто це алгоритми, обчислювані алгоритми, зокрема криптосистеми, так, шифри, хеш-функції. Ну, здається, це в більшості своїй симетричні криптоалгоритми. Вони побудовані з використанням лише трьох операцій. Значить, це, власне, XOR. Це надавання замовлення два сторони F. І це циклічний сум бітових векторів. Чому саме ці три операції? Тому що вони доступні на рівні інструкції процесора. Тобто алгоритми, які побудовані за такою схемою, вони дуже швидкі. Дуже швидкі, насправді. Ось. А по-друге, ну, додавання за модулем вважається суттєво нелінійною операцією відносно XOR. І тому ці операції, коли перемішуються, вони створюють, ну, все, як нам заповідав Шеннон, і перемішування біт, і вирівнювання статистичної інформації, все, що завгодно. Ось. Іноді до цих трьох операцій додають інші операції, які нам доступні на рівні процесора. Тобто це або логічні, ну, побітові операції. Ну, такі як AND, OR, ну і все, здається, так? Іноді це нециклічні суми. Значить, циклічні суми я позначаю трьома стрілками, так? Нециклічні двома. Ну, це порушує концепцію Ad Rotation XOR, але, ну, якщо вони є, то чому б ним не користуватися? Так, ну і, мабуть, треба з прикладів почати. Ось у мене тут виписано приклади, як це будується. Так, перший приклад. Геш-функція scan, яка побудована на використанні шифру 3FISH. Власне, є ARX криптопримітивом. Шифр 3FISH використовує функцію MIX від двох змінних. Ну і тут, мабуть, треба і просто намалювати. Це у нас X0. Це у нас X1. Схема функції MIX виглядає ось таким чином. Х-и — це вектори по 64 біти. Тобто тут 64, 64. Ось. Виконується одне додавання, один циклічний сув, один XOR. Ми таким
чином маємо функцію, що оброблює блок у 128 бітів. Скан масштабується, тобто якщо нам потрібно вдвічі більше, то там береться дві функції MIX і переміщується потім між собою. Але ви бачите, що я можу тут взяти, скажімо, на 64 біта 128 бітів, так? І ця схема залишиться, тому що всі операції масштабуються природним шляхом. У вас XOR, він побітовий, циклічний SUF просто буде SUF на іншу позицію. Додавання за модулом також тут масштабується. На. Так, це ціле сімейство потокових шифрів. Спочатку мультисенса. Потім чача розглянемо. Так? Там ще румба є. Так, я не буду малювати схему. Просто скажу, що шифр сальса — це, мабуть, один з перших примітивів, розроблений саме як ARX, і саме для того, щоб досягати одночасно і швидкості, і криптографічної стійкості. До речі, про швидкість. Оце один раунд фактично шифрування, так? Вгадайте, скільки їх у трифіші. Ще раз, це все виконується миттєво. Найскладніша операція додавання за модулом 10 тактів процесора. Я не пам'ятаю наразі. Тобто у трифіші 72 раунди шифрування, і функція SCAN на 64-бітних архітектурах є найшвидшою функцією із усіх 5 фіналістів конкурсу Ша-3. При цьому все. Тобто у SAIS, наприклад, ефективних 20 раундів. Зараз подивимось, там краще на картинку малювати сальса, побудовану на функції від 4 змінних, яка обчислюється як, ось так. Вона оновлює стан, що складається з таких трьох слів. За рахунок виконання ось такої операції. Це додається, зсувається і ксориться тебе. Таких операцій на одному раунді виконується 8. Там стан 4 на 4 слова, як VSI квадратна матриця. І вона для кожної колонки, для кожного рядку виконує таку операцію. Тобто 20 раундів по 8 таких операцій, 80 таких операцій. Так. Потім розробник сказав, що можна використовувати 12 раундів такого типу, а іноді 8 раундів такого типу. Тобто воно буде ще швидше, але там трошки, вважається, що це понижує стійкість, хоча насправді жодної нормальної атаки навіть на 8-раундову структуру такого типу не побудувало. У чачі там змінили цю функцію, там виконуються одночасно дві операції. Тобто спочатку оновлюється слово B, а потім оновлюється слово A. Така операція досягає більш швидких лавинних ефектів. Там, якщо викинути біти переносу з цих операцій, так, з додавання, то там тут ефективно за один раунд 8 бітів у середньому оновлюється, а тут 12, так, там на байтах. А в самому шифрі тут не байти, використовуються ці слова А, Б і С, можуть бути довільної довжини. І ці шифри, писався і чача, вони природним чином масштабуються саме через розмір слова. Тобто можна вважати це 32-бітними словами, можна вважати це 8-бітними словами, можна 64-бітними словами, як нам заманеться.
Да? Так. Шифр Саймон. Чи Сімон, мені здається, Саймон. Це розробка Агенції національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Це перший добровільно опублікований ними шифр, тому він прикував увагу всієї криптографічної спільноти, бо дуже цікаво, як же ж АНБ розроблює шифри. Коли вони десь опублікували, вони це вважали за помилку. Скіпджек вони так і не опублікували, це ж витік інформації був. Ось. А тут вони самі опублікували. Значить, Саймон — це шифр, який орієнтовано на апаратну реалізацію, і тому там нема модульного додавання. Це вони вважають за складну операцію для саме малих пристроїв з обмеженими ресурсами. А так, це схема фестиля. Так, щоб вас не оминути. Є циклічний SUF на 1, циклічний SUF на 8, є циклічний SUF на 2, тут логічна та, операція множення побітого, так. Тут XOR, ось тут нарешті другий канал, тут XOR, і тут XOR із ключа. Це один раунд шифрування самі. Ось. Тобто тут не лінійна операція, це не модульне додавання, це логічне або логічне та. Ось. Оце все це фактично функція від лівої частини. Ну, просто XOR за правою частиною окремо додається ключ. Ось. Саймон також передбачається масштабованим, тобто ці частини, там, здається, від 8 бітів до... Ні, від 16 бітів до 64. І в залежності від цього і кількість раундів може бути від 30 до 72, знов таки. Ну і знову бачимо, що дуже проста структура, всі операції ефективно реалізуються. Так, разом із Саймоном. Починаємо. Був опублікований шифр SPEC. Це інший алгоритм, розроблений АНБ, і він вже орієнтований на програмну реалізацію. Ось. Ну і там вже бачимо один раунд, там вже немає фейстелівської структури. Так. Тут на 8. Тут модульне додавання. Тут додавання з ключем. І отут XOR. Це один раунд шифрування SPEC. Знову бачимо циклічні SOVи, модульне додавання XOR. Ключ XOR-иться. Традиційно в усіх західних криптосистемах ключ XOR-иться. Тому що це дозволяє стверджувати, що якщо ключ є випадковим рівноімовірним, то і результат такої операції також буде випадковим рівноімовірним. Якось так. Да. Тобто це криптосистеми, які прості, ефективні. Ось. І тут, здається, нема чого аналізувати. Всього три операції, дві з яких взагалі не носить собі нічого. Тобто XOR і циклічний SOF, вона нелінійні відносно XOR обидві операції. І використовується лише для розсіюючих ефектів. Ось. Тобто основна складність зберігається в модульному додаванні, яке потрібно досліджувати. Ось. Ну, як ми побачимо далі, не так все просто.
Це всі наші ці бажання. Солома і палички. Так. Добре, мені потрібна ганчірка, тому наразі півхвилинна перерва.